Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Одразу до головних тем України. Питанням запобігання корупції у державних закупівлях та роботі установ і відомств було присвячено чергове засідання Кабінету міністрів України. Одним з важливих питань, що розглянув Кабмін, запровадження системи державних закупівель «Прозоро». Вона себе виправдовує. Ця система розпочинає діяти для всіх, без виключення і обмежень, там, де є державні кошти, з 1.08.16 року. Тобто з 1 серпня ця система має повноцінно запрацювати по всій країні. Попередній аналіз, який ми робимо з вами щодо державних закупівель, ми бачимо, що і 3, і 5, і 10, і 20, і 30, і 40, і 50% економії при закупівлях через систему «Прозоро» доводять те, що зловживання в системі таких традиційних закупівель були. Наше завдання з вами сьогодні, щоб система без будь-яких зупинок запрацювала з 1.08 і всі кошти державного бюджету максимально ефективно використовувались, це дасть нам можливість забезпечувати мільярди, десятки мільярдів ефективного використання грошей. І саме головне, що те, що ми будемо економити, воно буде залишатись в бюджеті країни. Наступне питання стосувалось роботи Національного агентства з запобігання корупції. Як зазначив глава уряду, саме воно відповідатиме за запровадження електронного декларування доходів і майна чиновників та політиків. Я вважаю, що це надзвичайно є важливий інструмент боротьби з корупцією, щоб ми чітко розуміли, які у людей є доходи, чим вони володіють, які у них є розходи, і аналізувала агенція, чи доходи співпадають з розходами, що дуже важливо. Мені би дуже хотілося сьогодні подивитись не тільки декларації чиновників, а й політиків, зокрема наших дорогоцінних, я не перебільшив, політиків-популістів. Уряд виділить Національному агентству з питань запобігання корупції 25 сучасних комп'ютерів для забезпечення його роботи. Прем'єр-міністр повідомив, що уряд виконав усі вимоги, що були потрібні для початку роботи Національного агентства з питань запобігання корупції. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А тепер повернемось до новин нашого міста. Перший аукціон з продажу майнового комплексу провело сьогодні управління з питань комунальної власності Миколаївської обласної державної адміністрації. Продавали комунальне підприємство «Облпаливо». Подібні аукціони не проводили вже тривалий час. Цього разу на майно «Облпаливо» подало заявки два претенденти. Це й стало підставою для проведення аукціону. От 7 числа, 7 июля 2016 года был объявлен аукцион на несколько объектов, и вот на, в том числе и единый имущественный комплекс Николаевского областного коммунального предприятия «Облпаливо». На данные по приватизации данного объекта участники подали две заявки, что дало нам возможность провести аукцион по продаже данного объекта. Серед умов договору купівлі-продажу – дотримання закону про збереження культурної спадщини, адже одна з будівель майнового комплексу «Облпаливо» має статус архітектурної пам'ятки. А от збереження профілю підприємства не обов'язково. Воно вже давно не здійснює ніякої господарчої діяльності, а це роздрібна торгівля паливом. Крім того, є ще кілька нюансів. На все майно підприємства органами Державної виконавчої служби накладено арешт. Повідомляю вам умови продажу, що вони передбачають. Покупець стає правонаступником всіх прав та обов'язків Миколаївського обласного комунального підприємства «Облпаливо». Повинен вжити заходів, які передуватимуть укладенню договору купівлі-продажу щодо зняття арешту з майна підприємства. Умови продажу передбачають погашення покупцем кредиторської заборгованості у повному обсязі протягом 30 календарних днів з моменту підписання та нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу. Саме майно оцінили в суму понад 700 тисяч гривень без податку на додану вартість. Це й стало стартовою ціною. Крок аукціону – 10% від цієї суми. Торгувалось недовго. За 15 хвилин доля комунального підприємства «Облпаливо» була вирішена. Переможцем став учасник номер 2 – товариство з обмеженою відповідальністю 3А. Лот було продано за 1 260 755 гривень, що на більш ніж півмільйона гривень більше від початкової ціни об'єктів. Не на камеру представник переможця зазначив, майбутнє покаже, що робитимуть з майном. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Експериментальна акція відбулася в центрі міста. Агенція та фонд розвитку Миколаєва вийшли на вулицю. Такого роду заходи для жителів міста вдивину, як і для самих організаторів.
Всеукраїнська акція «Громадське партнерство за прозорі місцеві бюджети» відбулася у Каштановому сквері. Активісти, волонтери і представники фонду розвитку Миколаєва залучали городян співпрацювати під час контролю і розподілу бюджетних коштів. Випадкові перехожі мали можливість отримати інформацію і висловити свою думку щодо розподілу коштів. Хочеться, щоб гроші, які в бюджеті, були прозрачно потрачені, але устали від обману. Всегда как какое-то что-то делается, всегда отмываются куда-то деньги, и результата нет. Поэтому как-то так. Не дивлячись на те, що захід відбувся у робочий день, городяни все-таки цікавилися та висловлювали свої думки щодо проблеми прозорості бюджету. Ми такі буклети розпространяємо, яким розказуємо, що таке бюджетний процес, показуємо реальний механізм. От така от анкета, заявка. Приоритетов с их точки зрения, на что лучше потратить деньги в бюджете города Николаева в 2017 году. Мы эти приоритеты, пожелания людей собираем, мы их обобщим, дадим депутатам, городскому голове. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. З вересня поточного року в Миколаєві запускається другий бізнес-інкубатор – проєкт у підтримку інвалідів, ветеранів АТО та членів їхніх сімей. Чого очікувати від другої хвилі підготовки бізнесменів, дізнавались і наші журналісти. У другій частині проєкту організатори планують збільшити кількість учасників до 300, запросити з усієї області. Це надасть можливість розширити коло актуальних та цікавих бізнес-ідей. На сьогоднішній день у нашому проєкті «Бізнес-інкубатор» проходить навчання близько 30 осіб. З них 5 отримали фінансову підтримку. На жаль, вона не дуже велика, тому що це бізнес-інкубатор тільки перший наш старт. Це 25, 15, 7, 5 і 5 тисяч. Але ми маємо надію, що саме наступні вже проєкти будуть підтримуватися у розмірі до 100 тисяч гривень. Після шестимісячного навчання у бізнес-інкубаторі учасники тренінгу захищають свої бізнес-ідеї. Ті хлопці, які пройшли АТО, які сьогодні хочуть робити бізнес, вони навчаються завдяки таким програмам, які сьогодні започаткував Ілляш Полянський. І я думаю, що це буде другий етап для того, щоб залучити більше учасників АТО, в тому числі з всієї області. Депутати облради на минулій сесії виділили 200 тисяч гривень на підтримку проєкту «Бізнес-інкубатор». Віолетта Артюнян, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Народився у Сорочці. Нещодавно Олег Шаховцов зі Снігурівщини потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, яка мало не коштувала йому життя. Та після важкої операції хлопець все ж таки стане на ноги. Олег потрапив у дорожньо-транспортну пригоду неподалік рідного села. Всі отримали незначні травми, а йому не пощастило. Один з хребців у шинному відділі відірвався та зламався. Місцеві лікарі, побачивши знімки, одразу відправили Олега до Миколаєва на термінову операцію. Операція була складна, треба було купляти диски з болтами, я не знаю, як вони називаються, але стоїмость їх стоїла 60 тисяч. Та родина, живучи у невеликому селі Снігурівського району, не має таких грошей. Кошти довелося збирати всім світом. Я благодарю всіх людей, низький їм поклон, всім спасибо, велике спасибо. Окликнулося сильно багато людей. Я навіть не думав, що стільки друзів є, стільки людей, які дійсно що хочуть допомогти дитині, щоб стала на ноги. Дуже багато і всім велике-велике спасибо. Коли силами небайдужих сума була зібрана, лікарі приступили до роботи. Операція тривала 6,5 годин. Весь цей час батьки сиділи під операційною. Емоційно сильно важко. Мені і укол робили, і таблетки пила, бо передати словами я не можу. Сильно важко. Переживаєш, що там, як там, тільки якийсь врач чи медсестра вийде, зразу біжиш, питаєш, що там, до чого, там, нормально чи ні. Спасибо велике врачам. Казав, врач зайшов, сказав, що сильно важка операція була, сильно складна, а так намучилися біля нього. Таких переломів, більш простіше переломи є, але таких переломів один-два за рік буває. Тобто це в цьому році такий складний перший. Скажемо так, що чудо то, що в нього ворушилися ноги після травми. Тобто він в Сорочці народився. Лікарі кажуть, після операційний період в Олега проходить успішно. Сам хлопець почувається добре. За настановами лікарів, намагається самотужки вставати та сидіти. Час перед операцією вже згадує з посмішкою. До операції страшно було, після операції спитали, сказали, що нормально пройшло. Радість була.
Ой, та додому охота сильно. Так, уже чувствую себя, ну, на лучшее, да. Спасибо врачам, конечно, велике. Такую операцию сделали, я думаю, уже не буду ходить. Родичі та знайомі всіляко підтримують Олега – і емоційно, і фінансово. Зокрема, футболісти місцевої команди, в якій грає хлопець, також долучилися до збору коштів та організували благодійний матч заради життя. До речі, окрім грошей, через батька передали Олегу футболку з підписами. Дзвонять постійно, цікавляться, що там. Родичі там постійно дзвонять. Андрюхи, як його фамілія, закусило. Йому спасибо велике, щоб якби не він, не знаю, що б я взагалі діло. Ну так, в принципі, йдемо на поправку. Не думаю, що у нас люди такі хороші, поки я не попав в таку ситуацію. Попав, тепер поможу комусь теж колись. Олег вже потихеньку пробує ходити, та для повного одужання після зняття швів йому знадобиться тривала реабілітація. Для неї необхідно 25 тисяч гривень, та в родини просто немає грошей. Звертаємось до всіх небайдужих – допомогти Олегу повноцінно стати на ноги та знову зіграти у футбол. Телефон матері Олега Оксани – 099-631-82-65. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Робіть добро, і воно обов'язково до вас повернеться. А поки що це були всі години на даний час. Залишайтеся з нами, бережіть себе та своїх близьких. На все добре!